На каналі радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля». У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі! Наша передача створюється передусім про українців і для українців Литви. І сьогодні, друзі, ми запросили на радіогостини людину, праця якої так чи інакше ставала і стає в нагоді кожному з вас. Це Інна Сонг. Її ім'я добре відоме в соціальній мережі Facebook, адже саме Інна адмініструє найбільші і найпопулярніші українські пабліки литовського сегменту Facebook. Взявши на себе важливу частину інформаційної допомоги українцям і, в першу чергу, тим, хто прибув до Литви, рятуючись від війни, пані Інна щодня невтомно ділиться корисною інформацією, консультує, радить, відповідає на найрізноманітніші актуальні запитання, які стосуються пошуку житла і роботи, освіти, медичного страхування, облаштування побуту, всього того, з чого складається ефективне інтегрування в нове суспільство. Ця праця особливо цінна ще й тому, що є неформальною, неурядовою і здійснюється винятково на волонтерських засадах. Отже, ми раді можливості розвіртуалізуватися і поспілкуватися з литовською українкою Інною Сонг. Вітаємо вас на українській хвилі. Доброго дня. Доброго дня. Ну, Інно, не будемо заглиблюватися далеко в особисті питання, але все-таки, я думаю, варто сказати кілька слів про вас особисто. Скільки років ви живете в Литві, чим займаєтесь, хто за фахом і, власне, чому зацікавили соціальні мережі? Я в Литві проживаю з 1993 року. Як сказала поетеса Ельвіра Пожемецькайте, «Мейля стрімтіння», тобто та, що змушена була виїхати в іншу країну з закоханням. А хто ви за фахом, мене цікаво? За фахом і за покликом я бібліотекар. О, тобто пошук і систематизація певною мірою – це частина вашої роботи. Тому так, пояснює, так. Чому також соціальні мережі, напевно, зацікавили. Скажіть, будь ласка, ми знаємо вас як адміністратора найчисельніших українських пабліків у популярній мережі Facebook. Скільки таких груп, якщо можна сказати, входить у зону вашої відповідальності? Що це за групи? Чесно скажу, я вже сама не знаю, бо я дуже багато груп адмініструю, не тільки українських, але, наприклад, і груп знайомства, і груп здоров'я. І я вже не можу сама сказати, скільки. Це і Фейсбук, і Телеграм, і інші соціальні мережі. Скільки часу в день займає така робота? Теж важко сказати. Ну, коли є вільна хвилинка і телефон в руках, то тоді я там і в мережах. Наприклад, їду на роботу, дорога десь займає годину. То ця година присвячена соціальним мережам. Ну, так, я розумію, що це має втомлювати. І щоб системно займатися адмініструванням, треба, щоб обов'язково вона подобалася, ця робота. Тому що на громадських засадах тягнути такий шмат – це просто неможливо. Що вона вам дає? Ну, це мій вклад у нашу перемогу. Якщо говорити про українські групи, ну, от я би виокремила як людина, яка свого часу також приїхала в Литву через війну, і свого часу також відкрила Фейсбук і стала цілеспрямовано шукати українські групи в Литві. Перше, що я знайшла, це «Українці в Литві» група і «Українці у Вільнюсі». А далі вже пішли групи по найбільших містах – українці в Каунасі, в Шавуляї, в Клайпеді. Олег хоче щось додати. Так, і цих груп українців в Литві, їх дуже багато. Вони ніби такі клоновані, і українці в різних містах, і українці в Литві. І от українці в Литві, вони є українці в Литві литовською мовою, є написані «Українці в Литві», і в одних кілька сотень учасників, в інших кілька тисяч учасників. Їх дуже-дуже багато. От можна заплутатися в цьому. Деякі ці групи мої друзі адмініструють, і я просто тут інформацію розповсюджую, але не адмініструю ті групи. Безліч цих подій, анонсів, де ви берете, які джерела інформації у вас є, що ви так от вправно інформуєте українців і нам надсилаєте на ЛРТ ці події, і важливі ми вибираємо, і дякую вам, ставимо це в стрічку новин. Є така хороша сторінка «Вільнюс живий», «Вільнюс гівес». О, також я користуюся інформаційними каналами від гіда Анна Мачуніння, афіша «Вільнюс» і не тільки, і Каті Чагіної «Жизнь у Литві». Анна давно живе у Литві, а Катя приїхала недавно, я так зрозуміла. І вони викладають таку інформацію, яку я використовую, але ну, трошки коригую, щоб
там більше було безкоштовних подій, або подій, де українці можуть бути безкоштовні. Ну, от, безумовно, активність і коло інтересів дописувачів, ну, фактично, може бути темою не одного соціологічного дослідження. Ми не науковці, ми не соціологи, ми не психологи, але все одно певні тенденції прослідковуються. Ви можете, як би сказати, по динаміці, чи змінилася за рік відтоді, як в Литву влилася велика хвиля українців-біженців від війни, чи змінилися теми запитів, чи змінилася тональність спілкування в цих групах? Ну, і може, рівень освіченості, рівень потреби, так далі. Замислювалися? Так, у нас були раніше групи, де українці, ті, що давно живуть у Литві, і зовсім інші проблеми турбували. А тут задають такі питання, на які ми навіть відповіді не знаємо, шукаємо, що відповісти. Ну, наприклад, що найбільше цікавить українців? Зараз, наприклад, уже минув майже рік, тобто я думаю, що перша хвиля – це, напевно, шукали просто предмети побуту, я думаю. Можемо розказати, які теми дописів були, як вони змінювалися, от про це трішки? Ну, те, що тоді турбувало і тепер – житло. Короткострокове і довгострокове. Це питання актуальне завжди. Друге питання – роботи, підробіток. Бо приїхало чимало жінок з малими дітьми, і вони не можуть повний робочий день працювати, але їм би цікаво було десь пару годин в день на вихідні підробляти. За інші питання дуже добре там вже все составлено, тільки посилання дає, що там за здоров'я, за ті всі поліклініки, отримати харчовий пакет, там, ну, це все вже є. Просто вже готові відповіді є. Чи були такі питання, які, ну, от ви досі пам'ятаєте? Скажімо, щось таке незвичайна якась ситуація, яка вас просто вразила? Ну, це в мене вже брали інтерв'ю, я вже казала, що таке саме, що мене вразило, що де взяти кота для моєї кішки? Ну, це добре, значить, життя триває, і українці триває. Можуть не тільки зациклюватися на своєму лихові, а жити далі, навіть дбати про своїх улюбленців, так? Досить часто питання, де зробити щеплення для тварини, як оформити в паспорт європейський, і шукають там для гризунів, де взяти кошеня, і з притулку радо беруть. Ну, добре, тварини, я час від часу навіть трапляються такі шлюбні оголошення, ну, напівжарт, напівсерйозно, завдяки вам просувається, скажімо, питання особистого щастя українців, тому що, здається, навіть є групи знайомства. Так? Ну, от це ж і там я адмініструю одну таку із груп знайомства, я туди усіх перенаправляю, бо якщо в українській групі про знайомство питають, люди незадоволені, мені зразу жалюються, що прибрати цей допис. Певна річ, біженці – це більшість жінок, і сім'ї розірвані, і багато хто просто в стані психологічного стресу хронічного саме через роз'єднані з родиною. Можливо, саме тому такі гострі реакції, напевно. Можливо, так, дуже можливо. Пані Інно, іноді трапляються такі дуже дивні оголошення, і колись на очі потрапило таке повідомлення, людина питала, як вивезти великий холодильник до Франківська. Ну, саме воно може здатися дивним, нічого в цьому такого немає, можливо, дійсно у людини якісь там такі питання, вона повертається додому, але те, що потім починається під цим повідомленням, це... Ну, є таке слово, не будемо його в ефірі вживати, але це така сварка починається, якщо перекласти це слово. Як ви на це реагуєте? Чи пам'ятаєте ви це оголошення по вашому вигляду? Я бачу, що ви це оголошення пам'ятаєте. Так, мені теж було дивно, навіщо в Івано-Франківську вести холодильник. Але якщо там жалюються люди на коментар, на допис, ми видаляємо. Саме, щоб не було отих чвар. Я саме про це хочу сказати, тому що, в принципі, ворог заливає завжди напалм в тріщини наших стосунків суспільних. І в Литві Росія не має доступу зі своїми наративами до медійного простору, але легко можуть заходити в телеграм-канали, в такі групи і заходити, ну, навіть не шляхом дописів, а шляхом, можливо, провокування оцих чвар.
Як ви з цими ботами воюєте? Ну, можна інше слово тут вжити, не воюєте, а нейтралізуєте, унеможливлюєте їхню цю діяльність. Як взагалі ви вираховуєте? Розкажіть. Ну, по-перше, все-таки Литва і Вільнюс – це в нас країна, невелике місто, і здебільшого ми знайомі між собою. І коли там якийсь не такий коментар пишуть, то я дивлюсь, хто пише, чи я знаю цю людину, чи вона, може, знайома моїх знайомих, чи це взагалі не зрозуміло, хто. Без ім'я, без світлини, якийсь бот. То якщо бот, то і видаляємо. Тобто є одразу ознаки такі, порожній профіль, людина зайшла в перший раз і залишила дивне повідомлення. Так, так. Ну, тобто отак можна. І дивіться, навіть Литва ініціювала це питання, що з широкомасштабною фазою цієї війни виникли протиріччя між адміністрацією соцмережі Facebook з її правилами спільноти і спробою українців висловити свої почуття стосовно цієї війни, тобто відреагувати на цю російську агресію. І іноді, ну, дописи, коментарі українців не політкоректні, звичайно, можуть бути, але вони відповідні до ситуації. Вони можуть бути відповідними до українського законодавства, литовського законодавства. Але от Фейсбуку часто не подобаються деякі літературні слова з академічного словника української мови. І навіть Литва на вищому рівні про це говорила. Тривали перемовини між адміністрацією компанії Мета. У вас особисто і у ваших друзів траплялися такі інциденти, коли Фейсбук надсилає тобі зауваження, що вас обмежено у зв'язку з якимись дописами, які стосуються війни, як вони кажуть, мова агресії і так далі, мова ненависті. От таке було? Так, звичайно, було. Наскільки часто, розкажіть? Ну, у мене було тричі, але потім все-таки я писала в Фейсбук, оскаржувала, і в мене зникли. Останній раз Фейсбук мені інкримінував спам за те, що я по групах розмістила інформацію про концерт Вірки Сердючки. У мене таке питання. Адміністрування – це певним чином якби позиція над. Тобто ви тримаєте процес, якби ви над процесом. Але ж все одно ви жива людина, ви якби маєте свої емоції, свої думки. Якщо якась резонансна тема, ви вступаєте в дискусію? Ні. Чи все одно залишаєтесь осторонь? Ні, я не вступаю в дискусію. Говорячи про українців в Литві, як я повторюся, напевно, все-таки за цей рік, який минув, українська картина дуже змінилася. Напевно, скажімо, 10 років тому була інша картина. Цікаво почути від вас, хто такі і які вони сьогодні, українці, на литовській землі, від людини, яка тут живе вже не перше десятиліття? Ну, оскільки я у Литві живу давно, то я б виділила три хвилі українців. Перша хвиля – це ті, що жили у Литві до того, як Литва відокремилась від Радянського Союзу, і ті, що зробили громади українців. Українців Вільнюсу, українців Каунасу, українців Клайпеди, українці Шауляя і українці Литви в цілому. Такі були створені громади. А тоді з часом приїхали на навчання, на роботу українці, і вони вже як молоді захотіли щось своє, і таким чином був створений український дім. А оця третя вже хвиля, ті, що приїхали у Литву після 24 лютого, то це вже можна сказати, що третя хвиля. І це умовно можна віднести, сказати, що це український центр. Але український центр – це більше, він об'єднує якраз усі три хвилі. Ми всі туди ходимо. Пані Інно, скажіть, будь ласка, як ці всі три хвилі об'єднати? У нас в гостях був ведучий ветеран українського радіо Юрій Паньків. Ми знаємо, є такий Василь Капкан, тобто це, наскільки я зрозумів, люди ще з тієї найпершої хвилі, які, можливо, там до отримання ще Литвою незалежності в країні. І от вони розповідали, що існує така проблема, що старші не спілкуються з молодшими, та хвиля не спілкується з новою хвилею. Як з цих трьох хвиль зробити велике українське цунамі, в хорошому смислі цього слова? Ну, український центр це і робить. Коли там проводяться якісь заходи, то усі приходять. Нас усіх об'єднує український центр, на мою думку. Ну, на мою також. Але от ця третя хвиля, яка прибула, вона може плутати український центр.
центр, український дім, українського дому свої заходи, українського центру свої заходи. Ну, тобто ти хочеш сказати, що там, іноді, де два українці, там три гетьмани? Чи... Я не хочу це сказати, я просто констатую і розповідаю, що навіть в один той самий час можуть відбуватися різні українські заходи, як це, власне, відбувається в Україні. От захід єдності в двох різних містах. Західи – це український центр. Допомога Україні, волонтерство – це український дім. Дуже просто. О, тепер ми будемо знати, тому що за рік я теж заплуталася і не могла зрозуміти, власне, функціонування двох таких об'єднавчих. Просто ніби... до повномасштабних дій, я не кажу до початку війни, бо війна починалася у 2008 році, до повномасштабних дій. Більше уваги приділялось західам, а з початком повномасштабної війни 24 лютого український дім займається волонтерством, допомогою військовим України. Впевнена, що ви там також берете участь. З вашою небайдужістю, я думаю, ви не могли стояти осторонь волонтерства, так? Ну, трошки. Ну, ви скромна, я знаю. Слухачі також помітили. Наскільки я розумію, український дім – це не просто волонтерство, а це ще й духовне волонтерство. В неділю туди можуть прийти українці і навіть помолитися, отримати спільну молитву, якесь духовне спілкування, спілкування стосовно якихось суспільних тем. Тобто це такий, як кажуть, український гурток також в вихідний день. І ця тема зараз, тема Православної церкви в Литві, вона стоїть теж гостро, гостро її обговорюють в соцмережах. Є рішення Константинопольського патріархату стосовно відновлення в сані священників, яких Московська патріархія позбавила цього сану, тобто це вже остаточне рішення і оскарженню не підлягає. І от Московський патріархат на це дуже гостро реагує, і є аналогії з подіями в Україні. І ці реакції, вони на грані такого залякування, але все нібито відбувається теж в таких політкоректних рамках, але, в принципі, воно вихлюпується в інформаційний простір і в Фейсбук, і в ці групи, де обговорюють. Ви теж спостерігаєте, що в Фейсбуці це питання от якось? Ну, ми стараємось його уникати. Угу. То, що литовська ментальність, як би це сказати, литовці найпізніше у Європі прийняли християнство. Вони вагалися між православ'ям і між католіцизмом. Все-таки прийняли католіцизм. Але у дохристиянські часи вони були політеїсти, вони мали багато богів. І того, якщо хтось там приходив ще з одним своїм богом, то проблеми не було. У Литві признано 9 релігій, і всі мирно співіснують. Доречно додати, що українським православним священникам найперше відкрив двері будинок національних меншин Литви. І спочатку усі ті, хто хотів помолитися, як перші християни, таємно збирались молитись у будинку національних меншин. Власне, поки Україна і Литва була в складі єдиного Великого князівства Литовського, то це дуже сильно відчувалося, оця релігійна нейтральність і толерантність. Ну, а проблеми вже почалися потім, коли була Річ Посполита. І я з вами дуже згоден в цьому. У мене також є питання, воно болюче для значної частини українців, хоча в Литві воно може прозвучати, ну, я припущу, що навіть дивно, особливо у Вільнюсі, які дуже толерантні в мовному плані. Як людина, яка на собі пережила російську агресію і вимушена була постійно перебувати в зоні ризику протягом місяця бомбардувань і активного обстрілу мого рідного Чернігова, хочу сказати, що багато людей в нашому оточенні, якщо не 90% російськомовних на той час, принципово переходили на українську мову. Навіть ті люди, які говорили, да ні, в нас така професія, де неможливо там термінологію перекласти. І коли я дзвонила з бомбосховища лікарці свого сина, яка завжди була російськомовна, вона киянка, вона така досить титулована людина в своїй сфері, і завжди була російськомовна, то перше, що мені сказала ця людина, і це було одне з таких, ну, хороших потрясінь цієї війни, вона мені сказала чистісінькою українською мовою: якщо ви хочете далі зі мною спілкуватися, говоріть зі мною українською. Це людина, яка роками говорила російською. І от, власне, те, що ми спостерігаємо зараз, коли люди
тікаючи від російських бомб, тікаючи від окупації, від росіян, які всіма силами намагалися, власне, порятувати українців від українськості, приїжджають за кордон і так само поширюють, ну, власне, мову тих людей, які їх вбивали, росіян. Ну, власне, як зберегти, на вашу думку, ідентичність і національну культуру при отакій все-таки мовній експансії? Українські громади зразу ставили одною з своїх задач – збереження української мови. І українські школи існували, але просто з часом вже діти олитовились, і вони тепер вже стали непотрібні. Це тепер з новою хвилею українців знову виникла потреба в українських школах. І в нас у Вільнюсі і в інших містах діють українські школи. А хто не ходить в українські школи в Литві, то іще паралельно онлайн в своїх школах вчиться. Але ті українці, що приїхали, так, вони переходять на російську, тому що вони думають, що з російською легше спілкуватися. Але знов-таки, я не можу сказати, що всі. Ті, хто добре знають англійську, то з литовцями англійською спілкуються. І щоб зберегти мову, по-перше, треба все-таки збиратися усім разом гуртом, що робить у нас український центр, коли різні заходи ті проводить. Я теж помітила таку тенденцію, що дівчата, коли тут уже якийсь певний час проживуть російськомовні, і коли вони спілкуються з україномовними, ті, що давно живуть у Литві, то переходять на українську. Тобто надія певна є, да? Так, все-таки? Так. А яку, до речі, мову вчити ви би порадили? Литовську чи англійську? Для того, щоб швидше і ефективніше знайти роботу, там, убезпечити себе психологічно? Ну, я помітила, що українці вчать і литовську, і англійську мову. Якщо є плани зостатися у Литві, то, звичайно, треба литовську більше вчити. Дякую. А, до речі, було цікаво про українські школи в Литві раніше. Для мене це новина. Тобто це було в 90-х роках, коли ця хвиля була? Так, так, так. Це були суботні або недільні українські школи. Вони були популярні, вони у всіх тих містах, де були громади українців. У нас була велика громада українців в Йонові, наприклад, бо там був завод «Ахема», і приїхало багато спеціалістів тоді туди, то там була українська школа, у Вільнюсі була українська школа, в Клайпеді була. І в Клайпеді зараз, вона здається, і продовжує. І в Каунасі була, так, якщо я не помиляюсь. У Клайпеді, так, є. Там центр «Родина» Лідія Тргуб-Єрмаківна, мені здається, і тепер є. У Вільнюсі, ні, бо вже повиростали і облитовувались. А оце тепер «Гравітас», «Муж» і «Гравітація». «Гравітація» часна, «Гравітас» від Литви, вона безкоштовна. Ви справедливо, Барнусала. Ви справедливо зазначили, що частина українців так і справді можуть тут залишитися в силу різних обставин. Хтось знайде тут хорошу роботу, а вдома її немає. У когось нікуди повертатися, а тут можна жити в безпеці. Хтось навіть одружиться тут. І частина українців залишиться в Литві. А які би ви поради дали, ну, і тим, хто хоче лишитися, і тим, хто тимчасово перебуває на цій дружній Україні землі, які поради, щоб глибше зрозуміти литовців, особливості литовського менталітету, культури, традиції Литви? Тому що так, ми дуже дружні, ми дуже схожі, але при цьому все-таки різниця є. Ну, мабуть, слід звернути увагу на те, щоб дотримуватись кордонів особистого простору. Це стосується і не наближатися сильно до людини, і не шуміти. Тому що коли в автобусі українка витягає телефон і починає голосно палакати з ким-то, то це порушення все-таки особистого простору людей. У нас так не прийнято. А обніматися так, як ми обіймаємося при зустрічі, навіть литовців обіймаємо, це прийнятно? Це не порушення, нормально? Не те, це просто коли спілкуються там, от, щоб надто близько не наближатися. Ну, мені здається, таких проблем немає. Можливо, сюди ж входить, що не треба телефонувати по роботі в вихідний якось чи ввечері. Ну, це як вже оговорено, бо деякі роботодавці якраз вимагають, щоб їх інформували у неробочі часи, яка обстановка на роботі. Це вже, ну, як це залежить як від характеру самої роботи. Від характеру роботи. А якщо розклад, наприклад, з понеділка по п'ятницю, то вже краще так дотримуватися тиші в вихідні, напевно. Чи прийнятно в Литві прийти в гості без попередження? Ні. Тобто все одно треба оговорити візит, так? Так, так. Що литовці не зрозуміють в якості подарунка? Або навпаки, що їм приємно в якості подарунка? Ой, не знаю, чесно. Я на таке питання не відповім.
пані Інно, фактично ми, коли приїхали до Литви, то вважали своєю місією зробити так, щоб українці, які приїжджають от в цій третій хвилі, потрапляли і в український медійний простір, що на радіо є українська хвиля передача, є зараз уже українська кнопка на сайті ЛРТ. Як на вашу думку, соцмережі, повертаючись до них, вони задовольняють всі ці групи медійні потреби українців? Чи не вистачає все-таки в Литві українських медіа? От ми бачимо, наприклад, в Латвії, то коли росіяни їдуть туди чи пливуть на своєму філософському кораблі, то беруть з собою якийсь телеканал «Дождь». А українцям вистачає своїх телеканалів, радіо, не тільки задовольнятися якимись телеграм-каналами, фейсбук-групами? Можливо, так? От як ви це бачите? Ну, звичайно, потрібні. Це і питати не треба. Хоча, з іншого боку, мені здається, ну, дивися, так, ми, може, трошки такі непередбачувані дискусії в студії, але все-таки значну частину медійного навантаження перебирає на себе інтернет. Зараз більш доступне. Ну, можу сказати, що усі раділи, коли побачили, що переведені казки на українську мову. Так що це показник, що таке воно потрібне. І я не знаю, як інші, я передивляюсь усі українські передачі. Потім там, якщо щось пропустила, вони є в записі. Мені цікаво, ну, сподіваюся, іншим теж. Ми знаємо, що ви працюєте в бібліотеці. Чи ходять українці в бібліотеки за українськими книжками? Так, у нас відкрилась книжна поличка з ініціативи Олени Зеленської при центральній бібліотеці. Це Жермону 6. І там працює наша бібліотекар Олена Костриця, яка завжди поконсультує, порадить, що почитати. То ласкаво просимо. Спасибі. Можна задати питання, ну таке, на межі особистого, але все одно українське. Як давно ви були в Україні і чи плануєте після перемоги відвідати її? Я була до ковіда, до цієї всієї епідемії. Я планувала приїхати у квітні наступного року після відвідин, але трапився ковід, трапився карантин, і отак і все зависло. Так що, думаю, коли після перемоги обов'язково поїду. Хочеться подякувати вам перш за все за терпіння, тому що працювати з людьми, з такою кількістю, працювати з емоціями в соціальних мережах, де є певні правила, але вони не регламентовані, скажімо, жорсткими рамками, ну, крайнє, що може бути, це просто бан, то треба мати дійсно багато любові до людей, альтруїзму і бажання допомагати. Спасибі вам за терпіння і окремо спасибі, що завітали сьогодні і ми познайомилися і поспілкувалися на українській хвилі на радіо ЛРТ Класіка. І вам дякую. А слухачам нагадаю, сьогодні разом з вами на українській хвилі була адміністратор найбільших і найпопулярніших українських пабліків в литовському сегменті соціальної мережі Facebook Інна Сонк. Вели передачу Олена і Олег Головатенки. З режисерським пультом працювала Соната Ядалічня. Зустрінемося наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також передачу «Українська хвиля» можна слухати у будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті lrt.lt. Ця весна прийшла раптово в кожний дім. В кожний дім. Принесла настрій чудовий, щоб ти радів. Я раділа. Хочу з емоцій наші серця, гарячі серця. Гарячі серця. Хай цій весні не буде кінця. Хочу любити до нестя. Молодиці, через вас парубкам поночі не спиться. Ха, молодиці, дуже весна, чарівниця. Через вас парубкам.